10 жовтня проводився другий етап конкурсу на заміщення вакантної посади генерального директора КБ «Південне». Це надзвичайно важливим етапом відбіру людини, яка зможе очолювати конструкторське бюро, яке повинно залишити Україну в космічному просторі. Але, на жаль, деякі народні депутати вважають за необхідне своїм галасом і, як кажуть, рукопашною дозволяти собі впливати на членів комісії, яка визначена законом, яка в абсолютно прозорий спосіб проводить конкурс і впливати на результати таких проведення комісій. На мій погляд, це є ганьбою, але я сьогодні не встиг почути відповідь від голови цієї комісії, пана Кубіва, чому не було оприлюднено протесту за негідну поведінку народного депутата від фракції «Батьківщина», яку саме мету вони ставлять за руйнування тих державних інституцій, які ми повинні навпаки захищати. Деякі моменти мені є відомими, і я викладаю їх на своїй сторінці в Фейсбуці, але для тих, хто не ходить в Фейсбук, я хотів би спростувати ту брехню, яка лунає від другого номера «Батьківщини» пані Тимошенко. Вона заявляє, що нібито пан Дігтярьов, який очолював КБ «Південне», він був викинутий на вулицю. Насправді він є на сьогодні головним конструктором, який приймав участь у цьому конкурсі, і він не хоче бути головним конструктором, він не хоче будувати ракети, він хоче пройти конкурс і стати генеральним директором. Мабуть, насамперед для того, щоб захистити свій кишеньковий банк, новий, в який він вивів 1,5 мільярда державних коштів, і потім щорічно вимиває сотні мільйонів гривень в своїй кишені. Може, і це є головним мотивом для того, щоб фракція «Батьківщина» в абсолютно незаконний спосіб руйнувала відбір кандидатів, які б могли очолити конструкторське бюро. Впливати, тиснути на членів комісії, яка вибирає конкурсантів. Чому і в який спосіб це буде розвиватись, я буду інформувати суспільство. Я просто хочу, щоб ви були уважними, щоб ви слідкували за тим, які заяви лунають. Перевіряли їх і не давали себе вводити в оману. Тому що брехня і рукопашна – це звичний спосіб ведення справ для політиків старої формації. Насамперед ми повинні діяти в законний спосіб, відкритий, і всьому суспільству повинні бути зрозуміли мотиви, які керуються ті чи інші політики.